на українському радіо Карпати програма «РадіоДень». У студії Ірина Каразуб. Вітаю слухачів ЮА Карпати. Сьогодні четвер, 16 квітня, в ефірі передача «Радіодень». Нагадаю, що радіо ЮА Карпати чути не тільки у мережі проводового мовлення, а й на хвилі 103,6 FM у Верховині та в Івано-Франківську, на хвилі 71,2. З березня 2020 року юридична клініка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запустила можливість консультування клієнтів з питань фінансових послуг. Йдеться на офіційній фейсбук-сторінці юридичної клініки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Тож, як звернутися в юридичну клініку та про спектр послуг, говоримо із завідувачем юридичної клініки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Іваном Костівим. Вітаю вас. Доброго дня, пані Ірено. Доброго дня, радіослухачі. Можливо, спочатку розкажіть, що таке юридична клініка, звучить доволі так сучасно, і в чому її суть? Отож, в першу чергу юридична клініка сприймається звичайними громадянами як асоціація з лікувальною установою. Справді, юридична клініка – це є структурний підрозділ Прикарпатського університету при юридичному навчально-науковому юридичному інституті, де студенти мають змогу поряд з набуттям теоретичних навичок, вмінь набувати і практичні навички. До юридичної клініки долучаються кращі студенти інституту, старшокурсники, які надають безкоштовну правову допомогу громадянам під керівництвом досвідчених викладачів-кураторів. Наша юридична клініка є однією з самих перших в Україні. Вона була заснована ще в 1998 році. Працює по сьогоднішній день активно. Власне, до слова, Івано-Франківськ став одним з 5 міст України, відібраних до участі у напрямку консультування проєкту консультацій юридичних клінік для споживачів фінансових послуг, що впроваджує Асоціація юридичних клінік України. Можете сказати, який спектр цих послуг? Загалом юридична клініка надає консультації по всіх галузях права без винятку, тобто до нас звертаються як у поземельних справах, спадкових справах, кримінальних справах, цивільних справах. Всі галузі. Зараз юридична клініка взяла участь в проєкті, активно ми розвиваємося, фінансова грамотність населення, тобто більше ми зосередили свою увагу саме на фінансових послугах. Тобто це можуть бути проблемні кредити, погрози колекторів, шахрайства карткові і тому подібне. Зосередимося на таких, так, як проблемні кредити. Розпочнемо із цього розмову нашу. Ми зараз чуємо так, що запроваджують кредитні канікули, або що є дуже багато питань щодо того, як діяти людям в умовах карантину і як будуть відбуватися виплати, так, відносно, наприклад, тих самих кредитів. Так, на даний момент на період карантину банкам заборонено стягувати штрафи та пеню про строчення виконання кредитів чи за невиконання кредитів. Тобто на цей період заморожено вимогу таких платежів з фізичних осіб, споживачів банківських послуг. Дивіться, про законодавчі особливості. Чи можете нагадати, так, що зараз дозволив Національний банк України? На час карантину були внесені також податкові зміни. Зокрема, на період з 1 березня по 30 квітня не нараховується та не сплачується плата за землю, яка застосовується в господарській діяльності, а також податок на нерухомість за нежитлові приміщення для підприємств. Також звільняються від сплати єдиного соціального внеску всі ФОПи та ті, хто займається незалежною діяльністю. Також обмежується застосування штрафів по єдиному соціальному внеску. З 1 березня до 31 травня обмежується застосування більшості штрафів за порушення податкового законодавства. Встановлюється мораторій на проведення документальних та фактичних перевірок і продовжується термін подання річної декларації про майновий стан і доход. Які ще прийнято зміни, так, для покращення, для зручності? Знаю, що можна реструктуризувати свій кредит. Може пояснити, що таке реструктуризація кредиту і що в нього входить? Реструктуризація кредиту – це така можливість для фізичних осіб, які взяли цей кредит. банк надає їм можливість або зменшити суму щомісячного внеску за рахунок збільшення терміну кредитування, або ж можуть встановити так звані кредитні канікули, тобто відстрочку. Також, як елемент реструктуризації, може бути рефінансування, тобто особа бере позику в іншому банку для погашення заборгованості в основному. Наприклад, Нацбанк говорить, що відновлення платоспроможності клієнтів, які потрапили у скрутне фінансове становище, відбудеться не раніше третього кварталу 2020 року. Загалом ситуація в країні така, що не всі, можливо, отримують зарплату, так? І у випадку того, якщо людина не може оплатити свій кредит, що робити? В першу чергу можна звернутися до банку з повідомленням, заявою про те, що у людини зараз скрутне матеріальне становище, відсутній дохід, заробітна плата, і просити в банку або зменшення внеску, або ж дання відстрочки. На період цієї відстрочки не буде нараховуватися штраф і пеня до налагодження їхнього матеріального доходу. Але це є право банку все-таки вирішувати, чи давати відстрочку, чи ні, чи як? Так, зараз це є право банку. Обов'язок банку – це не нарахування відсотків, штрафів і пені саме на період карантину. Якщо ми говоримо про реструктуризацію кредиту, то все-таки людина як може це зробити? Вона має написати заяву, це не є автоматичне щось, це те, що людина має звернутися до свого банку і зробити, так? За загальним правилом банки 6 місяців не турбують людину, тобто вони їй не дзвонять, не пишуть про те, що потрібно погасити заборгованість. Як правило, це починається зі спливом 6 місяців, коли фізична особа не сплачує внески за своїм кредитом. Відповідно, тоді або банк може запропонувати такій особі провести реструктуризацію боргу, або ж сама особа, коли розуміє, що у неї скрутне матеріальне становище, втрата заробітку, втрата роботи, вона сама звертається до банку з заявою, з проханням про те, щоб реструктуризувати борг. Я так розумію, що є якісь пом'якшення для військовослужбовців у сплаченні кредитів? Так, також окремо слід звернути увагу на сплату процентів за користування кредитом військовослужбовцями. Відповідно до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, військовослужбовцям спочатку і до закінчення особливого періоду, а резервістам та військовозобов'язаним з моменту призову під час мобілізації і до закінчення особливого періоду, штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами, організаціями, в тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховують. Якщо говорити про проблемні кредити, і, напевно, вже хтось звертався до вас, то які це проблемні кредити, з якими ситуаціями зараз стикаєтеся? Дуже багато проблемних кредитів – це саме онлайн-кредити. І в більшості це молоді люди, студенти, які беруть ці онлайн-кредити, причому беруть не один, беруть їх декілька, з думкою про те, що ніяких документів вони не підписували, ніякий підпис не ставили, тобто нічого повертати не потрібно. Справді онлайн-кредити, там дуже висока відсоткова ставка, буває навіть 720% річних. І повертати його все рівно потрібно. Це один із таких випадків. Що тоді ви робите? Що в таких умовах ви можете порекомендувати людям, які піддались на таку спокусу онлайн-кредиту і по таких справді шалених відсотках його взяли? Тут в першу чергу потрібно ознайомитися зі всіма документами, з'ясувати точну суму заборгованості, тому що буває таке, що навіть людина звертається до нас за допомогою, вона і не знає, яка там у неї заборгованість, вона навіть не може перелічити всіх установ, де вона брала ці онлайн-кредити. Тоді є єдиний реєстр боржників, де можна отримати інформацію по всіх кредитах, всіх заборгованостях даної людини. Потім потрібно детально умови кредитування прочитати. І аналогічно вже просити чи реструктуризацію, категоризацію боргу, чи шукати такі умови, які не відповідають законодавству, які можна оскаржувати. Як можна звернутися так у юридичну клініку в умовах, наприклад, теперішніх умовах карантину? І чи така послуга консультування, вона діє тільки зараз під час карантину? Послуги з консультування діють постійно. Зараз на період карантину можна дистанційно звертатися на сторінку у Фейсбуці «Юридична клініка Прикарпатського національного університету ім. Василя Стефаника» або за телефоном 050 433 3289. Ще раз номер телефону нагадаємо в кінці нашої передачі. Також можете дзвонити до нас у студію. Ваші запитання ми передамо відповідно експерту. Телефон студії 75 13 35. Задавайте запитання свої. А я нагадаю, що з березня 2020 року юридична клініка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запустила можливість консультування клієнтів з питань фінансових послуг. Йдеться така інформація на офіційній Фейсбук-сторінці юридичної клініки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І з завідувачем юридичної клініки Іваном Костєвим говоримо, власне, про послуги, які надає юридична клініка, про можливості консультування. Чи є ще якісь, можливо, проблеми, справді, такі проблемні місця через карантин з фінансової точки зору? Проблема, з якою дуже часто стикаються громадяни, це дзвінки від колекторів з погрозами про те, що ваш родич, ваш знайомий, ваш, скажімо так, співробітник взяв кредит, він його не повертає, ви повинні якось його спонукати до того, щоб він повернув даний кредит. І дзвінки з погрозами, дзвінки можуть бути вночі, людина жодного відношення до боргу знайомого немає. Відповідно, яким чином можна захистити себе в такому випадку? В першу чергу можна порадити таким людям по можливості записувати всі телефонні розмови, зберігати такі смс-повідомлення, щоб в разі чого мати докази таких погроз чи незаконних вимог. Також слід попередити колекторів, що будь-який збір про фізичну особу без її згоди є незаконним. Якщо є відверті погрози і образи, варто звернутися до поліції з заявою про відкриття кримінального провадження. Також варто вимагати у колекторів претензії всі виключно у письмовій формі з посиланням на конкретні договори чи юридичні підстави. Також дуже часто колектори здійснюють підробку рішень суду і з таким підробленим рішенням суду звертаються до боржника про те, що суд виніс рішення про стягнення такої-то суми заборгованості, або ж вони будуть конфіскувати майно. Тут аналогічно потрібно розуміти, що рішення суду має бути завірене, це має бути оригінал, і потрібно ще його подивитися в єдиному реєстрі судових рішень. Чи дійсно таке рішення видавалося? Це така клопітка робота, в принципі, так, з різними фінансовими частинами щодо колекторів. І як доводиться опрацьовувати ці самі справи в умовах карантину? Є, напевно, якісь труднощі? Звичайно, в умовах карантину трішки важче працювати, чим у звичайних умовах, тому що йде або розмова по телефону, або листування, але все рівно ми можемо отримати на електронну пошту всі документи, які стосуються проблеми клієнта, і координатори передають цю справу студентам, студенти її опрацьовують, передають викладачам-кураторам, які вже затверджують, і надаємо відповідь клієнту. Це така свого роду і практика для студентів, і допомога така безкоштовна для громадян. Чи є якась така, можливо, статистика, скільки таких звернень уже було? Працювати з цим проектом ми почали зовсім нещодавно, але вже було 6 звернень, 6 справ. Також ви працюєте із шахрайством. Мова йде про шахрайство в інтернеті чи загалом, поясніть саме, фінансове шахрайство, я так розумію? Шахрайство може бути як в інтернеті, так і зараз досить популярним є телефонні дзвінки, розсилка смс-повідомлень про те, що ваша карта заблокована, чи ви виграли таку-то суму грошей, чи ви виграли автомобіль, перейдіть за таким-то посиланням, де потрібно вже ввести свої анкетні дані, чи номер картки, і відповідно людина вводить анкетні паспортні дані, номер карти, і всі гроші з рахунку зникають. Тому тут варто попередити всіх громадян про те, що у випадку, якщо надходить таке повідомлення, в першу чергу можна звернутися до банку, до працівників банку, в жодному разі не надавати навіть співробітникам банку дані своєї картки чи паспортні дані. І у випадку, коли ви вже побачили, що кошти з вашого рахунку зникли, необхідно звернутися в поліцію. Окрім проекту «Фінансова грамотність населення», юридична клініка Прикарпатського національного університету брала участь ще в проекті «Медіація в юридичних клініках». Почав як юридичні клініки агенти популяризації медіації. Теж доволі цікавий проект. В чому суть? Медіація – це був проект, який започаткований юридичною клінікою Чернівецького університету імені Федьковича. До нього підключилися 3 юридичних клініки з міста Івано-Франківськ. Були тренінги, де сертифіковані медіатори проводили навчання викладачів, кураторів і студентів юридичної клініки. Загалом медіація – це є позасудовий порядок регулювання спору. За допомогою медіатора сторони вправі самі вирішити, яким чином вирішити даний спір, і приходять до рішення такого, яке б задовольняло як одну сторону, так і іншу. Плюс воно набагато швидше здійснюється і не потрібно сплачувати судовий збір, послуги адвокатів. Це коли спори суто між фізичними особами, тільки приватні спори, де є 2 сторони, фізичні особи. Якщо це публічні спори, медіація тут не застосовується. Ви казали, що 3 юридичні клініки в Івано-Франківську є, так? Так. Розкажіть, власне, вони на базі університетів чи як? Взагалі наказом Міністерства освіти і науки у 2006 році було встановлено, що юридичні клініки повинні функціонувати у всіх навчальних закладах 3-4 рівнів акредитації, які здійснюють підготовку фахівців за напрямом права. Тобто всі юридичні вузи повинні мати юридичну клініку. Окрім Прикарпатського, хто ще має? Окрім Прикарпатського, юридична клініка працює в університеті короля Данила і Прикарпатському факультеті університету внутрішніх справ. Нагадайте нашим слухачам про те, що ви даєте консультації відносно того, де можна взяти кредит або яким чином. В принципі, це якби не є нашою сферою діяльності, оскільки кожна людина сама свідомо обирає, де їй краще взяти кредит, де вигідніші умови. Ми можемо тільки проконсультувати, на що слід звернути увагу при обранні тої чи іншої кредитної установи. Завершуючи нашу розмову, можливо, нагадайте, з якими питаннями можуть звернутися прикарпатці в юридичну клініку від Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника? Отож, юридична клініка надає консультації з будь-яких правових питань, тобто це може бути будь-яка галузь права, окрім звичайного консультування. Допоможемо скласти процесуальні документи, і основним вектором діяльності на даний момент це є саме фінансові послуги, проблемні кредити, а також фінансові шахрайства і як себе оберегти. Також нагадайте нашим слухачам, як можна звернутися до вас і проконсультуватись. Звернутися до нас можна на сторінку у Фейсбуці юридичної клініки, сторінка «Юридична клініка ПНУ імені Василя Стефаника», або за телефоном 050 433 3289. Я нагадаю, що ми розмовляли із завідувачем юридичної клініки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Іваном Костівим про те, що з березня 2020 року юридична клініка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запустила можливість консультування клієнтів з питань фінансових послуг. Йдеться на офіційній Фейсбук-сторінці юридичної клініки, тож усі охочі можуть проконсультуватися. Підготувала передачу Ірина Каразуб. Хай вам щастить. На українському радіо Карпати програма «РадіоДень».